полотно, олія. Танцюй, знак питання, знак оклику, танцюй, знак оклику. Так називається ця картина. Її Володимир Кабаченко написав у 2000 році. Художник розповідає, намагався зобразити стан українського флоту кінця 90-х, початку 2000-х років. Начебто дали можливості, але це призвело тільки до втрати і того, і того. З часом зараз це підтвердило ще раз із Кримом. І з тим, що практично з морем у нас важко. На мій погляд, це має стосунок до Верещагіна і музею також, і до Миколаєва також. По-перше, це флот. А в підсумку, що лишається? Танцювати. Володимир Кабаченко родом з Миколаєва, живе та працює в Одесі. У одесита Станіслава Жалобнюка з Миколаєва жінка. Художник привіз дві роботи – «Чорне море» та «Одеса», виконані у змішаній техніці. Одна з них на полотні, інша на картоні. Писав акрилом, олівцем, тушшю, олією. Обидві роботи виконані здебільшого у чорно-білих тонах, є елементи колажу. На обох, окрім моря тощо, зображено панцирник. Ідею картин художник пропонує розшифрувати глядачу. Задача глядача все ж таки розшифрувати, чому вони так поєднані. І я, в принципі, і сам намагаюся розшифрувати, чому я відчув, що ці образи треба поєднати таким чином. Панцирник був побудований в Миколаєві, і ця історія, в принципі, миколаївська. Я думаю, що миколаївці краще розшифрують ці роботи, ніж люди, котрі не мають до цього відношення. Про поповнення музейних фондів розповіла заступниця директора музею Лариса Твєрітінова. Дуже важливе поповнення музейної колекції роботами як минулих століть, і роботами сучасних художників, тому що, на превеликий жаль, музей не має коштів на придбання робіт сучасних художників. І у нас вже з'явилася така доволі велика лакуна. Я думаю, що це проблема не тільки нашого музею, а музею взагалі. І ми не маємо, що показати глядачеві, щоб він мав уяву про мистецтво кінця 20-го, початку 21-го століття. Майже вже чверть перша 21-го століття добігає до кінця, і робіт не дуже багато. У фондах музею зберігається понад 8 тисяч картин та інших витворів мистецтва різних періодів. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.